Заступник голови податкового комітету, пан Ярослав Железняк, може ви чули про такого? Заявив, що грошей вистачить до квітня, і діра по військових видатках близько 400 мільярдів. Була 300, зараз збільшилась до 400 мільярдів. На цьому тлі Ярослав Железняк розкритикував впровадження урядом додаткових соціальних програм про популістські 1500 гривень на паливо або ще щось. Чому замість того, щоб тимчасово, наприклад, зменшити акциз або ще щось, влада знову впадає в популізм, роздає ці гроші, марнотратства, яких нема в бюджеті. Ну їх немає, вони не закладені. Більше того, ми зараз стоїмо, там просимо у всіх дайте нам грошей, а у нас навіть на війну не вистачає грошей. То взагалі, от ця ситуація, наскільки вона загрозлива і чи є у нас гроші на війну дійсно? Я не знаю, як це взагалі коментувати. Я коли почув всю цю історію, я був трохи в шоці, і ми сьогодні всі обговорювали, в тому числі... Я вибачаюсь, пане Романе, наскільки ви коректно? Ви сказали, що ви були в шоці. Я сказав, що я охренів цього. Я відверто. Ти ж мене попереджав не висловлювати. Дякую тобі за це. От дякую за щирість і коректність. Я підібрав політично коректне слово. Але тут не можна не погодитись, навіть є багато, скажімо так, людей, які там економісти, і у нас у фракції, які підтримують багато ініціатив, в тому числі там і підняття, ну взагалі в Верховній Раді, підняття там деяких податків під час війни для того, щоб забезпечити армію, щоб закрити оцю диру. А сьогодні їм закинули. А ви для цього хочете людям простим там підняти? Ну, це люди, які розбираються в економіці, да, і коли їх питають, де взяти 400 мільярдів, там один із питань, давайте тут зробимо, теоретизуємо, скажімо так, мрії. Але навіть вони сьогодні сказали, ми тут намагаємось якось дискутуємо, як там з когось взяти і десь знайти ці гроші, а потім бачимо, коли просто беруться кошти, яких не вистачає з бюджету, який в нас великий дефіцит, і просто роздаються. Ну, це, я вважаю, що це така, не те, що неправильна, це взагалі якась така пагубна економічна політика нашої держави, яка переслідує за собою трагедію, тому що ну, у нас є люди на фронті, яких ми в бюджеті не змогли підняти заробітні плати. От просто не підняли, закрили це питання, проголосували, і ніхто ні слова не сказав. І от вони зараз служать, більшість із них, за 20 тисяч гривень в місяць, коли там двоє діток, живуть десь сім'я окремо, він окремо, і намагаються вижити на ці 20 тисяч гривень. Да? І питання боєприпасів, питання контрактів, ті, які зараз не можуть ще запустити, тому що ну, немає коштів. Питання там підняття коштів на першій лінії, це також дуже важливо, немає на це коштів. Питання, ну, об'єктивно, скажімо так, скажу, скажімо так, щодо виробництва оборонно-промислового комплексу, масштабування деяких надкритичних речей, які надкритично нам потрібні, щоб там в Росії щось палало і, скажімо так, берегти наше життя. І ми робимо певну кількість і можемо робити більше, і нам потрібно масштабування, нам відповідають, немає коштів на це. І в той же момент ми беремо кошти, роздаємо. Я не кажу, що не потрібно людей там підтримувати, але ми маємо пріоритизувати і говорити, що ми воюємо, чи ми піаримося, чи ми там здобуваємо прихильність виборців. От що ми робимо? Якщо ми воюємо, то всі затягують пояси, наприклад, там і воюють. Да? Якщо ми вже тут готуємось і симпатії вибудуємо, то тоді потрібно правду сказати, що ми не збираємось перемагати. Ми будемо робити отак і отак. Чесно, мене це я можу бути там реалістом, об'єктивним і десь захищати там і Верховного, тому що він є Верховний. Але коли такі речі робляться, то і уряд, прем'єр-міністр, який зараз є, ну чим він пам'ятається? Ну мені тільки цими роздачею грошей, не заробітком цих грошей, а постійною цією роздачею. А для чого це робиться? Ну намагаються підкупити виборців. І зараз у мене в голові декілька кейсів. Це просто там десь випуск за кордон певної категорії громадян, які поїхали і забули, і будуть там податки платити.
молоді, а інше це просто роздача бюджету. І ми кожного дня кажемо, там я їду за кордон працювати, мені кажуть, проси гроші, ось тобі тези від Міністерства закордонних справ, проси гроші, от на це, а потім ти приїжджаєш, а тут займаються, ну скажімо так, благотворительністю. Тобто, ще раз скажу, ну, це ми потрібно визначити пріоритети країні. Був план перемоги, там був якийсь, який у нас ще там план стійкості був, да? Кількості. Да, тобто все воно було, і я там не бачив цієї історії щодо роздачі. Але ще раз кажу, на фоні того, що ми не можемо військовим дати, на фоні того, що військові потребують там озброєння всього того, на фоні того, що ми задекларували контракти, на яких немає коштів, на фоні того, що у нас мінімальні бюджети і дефіцит бюджету по спецслужбам, також там по різним також сили безпеки і оборони. Ну це точно не раціональна трата грошей. Я не знаю, хто взагалі приймає ці рішення, тому що ну ці люди некомпетентні взагалі, і з ними вести війну, воювати. Ну це не призведе до перемоги. Дивись, до речі, про контракти дуже добре сказала твоя колега з комітету по нацбезпеці Соломія Бобровська. А вона сказала, що нових контрактів та підвищення зарплати для військових поки не буде. Все, що анонсовано було при Шмигалі, обнуляється. І пропозиції від нового керівництва міністерства наразі не готові ані до презентації нардепам, ані до презентації суспільству і війську. Я думаю, що Я тобі скажу більше, вони не були готові. І коли я просто, можна да, сказати, охрінів, коли це коли я побачив це в Фейсбуці, а потім до нас там прийшли деякі представники звідти, кажуть, а ми кажемо, а скільки треба коштів? Я не буду цю суму називати, було на закритому засіданні, там багато мільярдів. Ми кажемо, вони є, вони кажуть, ні. Ми кажемо, а навіщо ви це сказали? Тому що прийшли, доповіли президенту. Президент, ну, він подивився, каже, ну, нормальна історія, контракти, давайте. Вони відразу, ну, що ви дать народу, да, хліба зрелищ, давайте. Дамо зрелище, зараз всім дамо надію, що ми дамо контракти. Про це написали, міністр дав, не пам'ятаю, офіс, наскільки я пам'ятаю, дав, там, Генштаб, що буде контракт. А потім приходять і кажуть, ну, вибачте, немає у нас коштів на це. І це було скільки? Рік назад анонсували, якщо я не помиляюсь. так. Коштів, і ти ж розумієш, коли це анонсували, прораховували кошти не на всю армію, яка перейде на контракти. Якщо я не помиляюся, зараз не буду відповідати, по-моєму, на 30 чи на 40% всього. І навіть на це коштів немає. Зараз уже там прийшов Федоров, і там у нього якісь інше бачення стосовно цього, але доки що одні заяви ВОЗ, на жаль, нині там. І моя позиція, і я коли щось роблю, я спочатку роблю, я бачу, що воно вже готове, потім ми це анонсуємо і вже там фінансуємо, впроваджувати потрібно. Тут якось це робиться навпаки, є обіцянки, на виході поки що чекаємо. Та дивись, ну ти навіть ті законопроекти, які ти протягував через Верховну Раду, і про те, що можливість тим, хто хоче служити після 60 років, і інше. Ти ж спочатку з ними працював, ти підготував базу, ти домовився зі всіма, і тільки після того, як вони зайшли, ти про них говорив. Навіть в ефірі ти казав, Так, ні, я завжди говорю, коли вже почекай, щось не злазить. голосують, а потім ми будемо говорити. Я казав, окей, кажу, не хочеш пропіарити цього, не треба. Все, я тебе розумію. Але мене багато хто звертався, я даю закон, це ж класно, давай зараз напишемо. Я кажу, ні, стой, давай приймемо, а ще краще. Ну, вже прийняли, а тоді вже ти починаєш працювати, щоб президент же це підписав, розуміючи, що там прізвище опозиційного депутата, ти ж теж це розумієш. Але я стараюсь писати ці законопроекти, ну, від народу, як кажуть, для того, щоб не було можливості їх не підписати, щоб можна було разом цього добивати. Бо наша система дуже погана, що не всі законопроекти, навіть які ти серйозно пропрацював, президент підписує. І я думаю, це, знаєш, ота реформа, в мене зараз багато вже є напрацювань стосовно змін до Конституції, нам потрібно в подальшому, дивлячись на те, що зараз відбувається, там і по органам влади, там по правонаступності влади, це дуже також історія правильна. Вон Іран показав, що там можуть бути всякі моменти. Да? У нас в Конституції чітко прописано там президент і голова Верховної Ради, а далі що ми робимо, да? Там і інші питання. Так само і в цих та
інших питаннях, що президент зобов'язаний підписувати законопроекти. Хоча, бо в нас ти пропрацював, зібрав групи, умовив залу, аргументував, а потім просто там із-за того, що ти опозиційний, або просто щоб тобі не показати, що ти приніс щось хороше, це не підписується. Хоча зобов'язані згідно Конституції це робити. І в нас це величезна проблема, коли депутати залежать від взагалі від окремої гілки влади. І це є навіть не гілки, а від окремої, скажімо так, від окремого органу. Дивись, давай по черзі, просто так, щоб пазлик зібрався. Обіцяли ж підвищити ще в минулому році мінімальні зарплати військовим. Гроші не знайшли. На контракти, які теж були анонсовані наприкінці минулого року, і йшлось тоді про термін від 1 до 5 років, гроші не знайшли. Далі. Гроші, до речі, знайшли на силовиків, на прокурорів, на кого завгодно. А от на військових ні. Просто якщо військові не будуть захищати, не будуть забезпечувати свої сім'ї, хто буде цих прокурорів з псевдоінвалідністю тримати? Просто хоч якийсь здоровий глузд. Але при цьому ми з тобою в ефірі обговорювали, пам'ятаєш, так звану гучну заяву Федорова, що буде реформа мобілізації. Ти кажеш, хай вони пояснюють, що це таке. Вони пояснили чи ні? Це перше. А друге, ми обговорювали про історію, що він заявив, що іноземці будуть служити в ЗСУ. Я порахував для себе, це приблизно 10 тисяч людей потрібно. Платити їм менше, ніж 5 за ведення бойових дій. 10 тисяч? 10 тисяч, ні, на місяць мобілізувати. Вона каже, домобілізувати іноземців треба буде приблизно 10 тисяч. Наші, і плюс ще 10 тисяч іноземців. І платити їм десь 5. А я вибачаюсь, а якщо їм 5 зелені платити, а наші що будуть казати, а ми що, на халяву що захищаємо? Що відбувається? І от в мене запитання. А скажи мені, будь ласка, чи є у нас такі гроші на все це, що ховається за цими заявами, і як це взагалі планують реалізувати? Дивись, про гроші ми вже проговорили, і до нас приходив Михайло Федоров декілька днів тому, він там деякі пояснив, ми були на закритому засіданні, я все розказати не можу, там є в нього деяке бачення, там деякі напрацювання, тепер вони потребують знову ж таки проходження через парламент, а зараз ти бачив, це складна історія, парламент, дуже складно щось провести, навіть хороші закони, тому що там, в тому числі і колеги з «Слуг народу», вони там бойкотують, ми бачимо, вони там 120 голосів дають, 150 максимум, там плюс-мінус, і дуже складно зараз щось провести. Всі ці його ініціативи, вони цього потребують. Якщо він думає, що вони там якось це через його бажання просто вони прийдуть і проголосують, я в цьому сумніваюся, тому що там є, скажімо, його бачення, але воно не завжди співпадає з іншими. Але ще раз кажу, є бачення, хай він в цьому напрямку працює. Стосовно найманців. У нас всі так хочуть, щоб воювали найманці, не розуміючи головну проблему, що найманці це також люди, які також не хочуть помирати, і сказати, що вони будуть там набагато краще воювати і прямо такими десятками тисяч підуть сюди. Це, скажімо так, неправильно подана інформація, тому що в нас і зараз можуть воювати, давай так, не найманці, а іноземці, тому що найманство – це окрема історія, це стаття, яка проти норм Міжнародного кодексу, має кримінальні відповідальності там в себе, звідки вони. Ми говоримо про іноземців, які воюють в лавах Збройних сил України, їх там є певна кількість, і вони воюють. Я бачив десятки, одиниці тих, хто дійсно там десь воює, багато хто там займається іншими справами, теж там забезпечення або ще. І якщо ми думаємо, що завтра навіть за гроші ми зможемо сюди привезти десятки тисяч якихось солдат, саме навчених, для того, щоб вони воювали, це дуже складна історія. Можливо, там сотні якимись наберемо, це не питання, але потрібно рекрутерів розпускати по світу, це є. Тому тут, я думаю, це така історія, до якої потрібно довго йти. Але і мене інше більше цікавить, як людину, яка, скажімо так, трохи стратегічно бачить ситуацію.
історично найманство це не було ніяким позитивним явищем, і завжди часто воно закінчилось дуже погано для тієї країни, яка їх саме наймає. Тому що для того і ми їх імплементували в сили оборони, а деякі пропонують саме найманські підрозділи, готові там давати на поле бою. Я скажу, що це, ну, по-перше, ще раз кажу, якщо хтось думає, що це найманці як в фільмах, які там в фільмах Командос, які не бояться смерті і йдуть помирати, то це зовсім навпаки. Це люди, які приїжджають там часто заробити гроші. Ну і є одна країна, яка нам дуже відома, якій ми даємо кожного дня по зубам, яка також один час пішла по цьому шляху. Це Російська Федерація, яка створила Вагнер. І не просто створила, це було підконтрольне головному управлінню їхньої розвідки. Вона зараз ГУ-ГШ, Головне управління Генерального штабу. І там вони були, ну, вони мали шефство над ними. Це навіть не окрема історія. Це і ці люди були в більшості своїй, мабуть, 90% громадянами навіть цієї країни, але окремий статус саме приватної військової компанії мали. Я вже не кажу, що і для них ця країна щось важила. Я не кажу, що навіть про тих людей, які можуть приїхати, яким все рівно. І вони, що в кінці кінців, вони підняли зброю проти Путіна. На жаль, не доробили цього до кінця. Там і зараз ми бачимо, їх розпустили, але Росія прибрала цей шлях і пішли по шляху саме військових підрозділів. Ми маємо також цей досвід дивитися і зрозуміти часто, хто такі найманці. Ті, хто служать в Збройних силах, це одна історія. Якщо ті, хто каже про іноземців як найманців, то хто такий найманець? В нього немає ідеології. Він воює за того, хто платить йому більше. І це з далеких середньовічних часів, ще раз кажу, ще Макіавеллі про це писав в своїй книжці «Державець». Кому цікаво, можете почитати, що тільки регулярні армії своєї країни виграють війни. Десь на підтанцовках, десь на якихось ролях це можна робити. Але треба з цим бути дуже обережним, і це мають контролювати наші і спеціальні органи, і все, тому що, ну, ще раз кажу, і так можуть інфільтрувати сюди і різні і шпигуни, і зрадники, і люди, яким, і, скажімо так, можуть заплатити більше, і вони завтра не зрозуміло проти кого цю зброю повернуть. Тому ще раз, я не проти іноземців в Збройних силах України, але ще раз кажу, це такий тонкий лід, який потрібно чітко пропрацювати, особливо, якщо хтось збирається це робити масово, щоб ми ж самі від цього не постраждали.